З початку війни українська енергосистема від'єднана від російської. 16 березня її приєднали до європейської. За лічені дні завершився процес, який мав тривати роки. Як працює вітчизняна енергосистема тепер, розкаже Ольга Читаєва. 23 лютого, майже північ до повномасштабного вторгнення російських військ. Лічені години українські енергетики починають безпрецедентний експеримент. Від'єднують українську енергосистему від російської та білоруської. 24 лютого це було заплановано заздалегідь дата. Про неї росіян технічно повідомили ще в листопаді. Вони добре знали, коли почнеться цей період. У Європі, крім української, автономно може працювати лише енергосистема Франції. І то вони практикували таке кількадесят років тому. Українське випробування у лютому мало, згідно з планом, тривати 3 дні. За цей час зафіксувати певні параметри роботи нашої енергосистеми для європейських колег. Потім ми мали ще півроку попрацювати і влітку ще раз піти на 3 дні в ізольований режим. Але перші ракети, які полетіли в бік України, процес пришвидшили. В такому режимі ми попрацювали 21 день. Цей період 21 дня в ізольованому режимі ми працювали без якихось похибок. Так «Руський кіловат» безповоротно пішов у напрямку «Руського корабля». Енергетично ми об'єдналися з Європою. Переконати європейських політиків, щоб в нас була політична підтримка цього процесу. Це було здійснено в порушення правил, а не згідно тих процедур, які прописані в Європейському Союзі. Росія роками робила усе можливе, аби цьому зашкодити. Велика українська енергосистема добре балансувала російською, що важливіше для Кремля, була символом залежності України від Москви, наче єдина кровоносна. Хоча залежності ніякої і не було, ми останнім часом нічого у них не купували. Зараз Україна не те, що купувати не потребує, вона може продавати електроенергію уже європейським партнерам. У нас на сьогоднішній день є так називаємо профіцит виробництва електричної енергії, і ми зможемо цю електричну енергію експортувати. І враховуючи ту різницю цін між нашою ціною, яка складається на ринку на добу наперед, і європейському, то вона в 2 рази більше, а в деяких і в 3 рази більше, ніж в Україні. А це додатковий заробіток, щоб його можна було отримати після синхронізації енергосистем фізично. Її синхронізують ще й на законодавчому рівні, і цей процес треба пройти якнайшвидше. Ольга Читайло, Факти, ІСТВ, єдині новини.